Єзнижки представляють кокознижки травня на Магнебам. 20% в аптеках подорожник БАМ та Ощад. Єзнижки представляють кокознижки травня на Нефробам. 20% в аптеках подорожник БАМ та Ощад. Ой, що зараз буде, друзі, родинні рецепти від Валентини Хамай. Ковалюш, тобі доброго ранку. Вітаю вас. У вас сьогодні дуже затишний такий львівський випуск. Невідповідно, мені захотілося принести в наш сьогоднішній сніданок трішки такої галицької нотки. Або, можливо, знаєте, з такою історією невеликою. Бо ми сьогодні будемо готувати банош, але не традиційний, а з спаржею. З такими китичками цими красивими, шпаргами, настільки, як казали на Галичині, зі шпаргами. Шпараги. Так, я пам'ятаю, як центральна Україна на мене повпливала, шпараги. По-різному. Слухайте, але так максимально актуалізувати рецепт, це ще треба вміти. Отже, ми починаємо? З чого? Так, ми починаємо, і тут одразу має бути нагріті дві плити. І паралельно будуть відбуватися процеси. На. Тебе попрошу показати, що обов'язково потрібно зчистити ось ці хвостики, для того, щоб вони не були такими, знаєте, волокнистими. І воно не пережовується, і воно не треба. Нам треба хрумкіт і тільки сам цим із самої шпараги. Ось. Абсолютно вірно. Ти все це зчистив. Так. Я тим часом в воду, яка закипіла, кидаю маленький шматок вершкового масла, нехай він там розтоплюється. Воду я вже посолила і підготувала кукурудзяну крупу. Вона буває трішки грубша, буває трішки менша. Це не так вже принципово. Ну і за принципом, коли ми тут поколочуємо, починаємо всипати крупу і її заварювати. Вона досить швидко починає заварюватися. Так. Воу! А ні в якому разі не можна зупинятися, друзі, на тому етапі, про який зараз Валя говорить, мені що показує. Щоб ні грудочок не було, нічого, правильно? Так, так, вона гарно замішується, зараз все починає булькати, але ж тут знову ж таки є деталька. Я нагадаю нашим глядачам, що у нас сьогодні родинні рецепти, і наш партнер показує торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І рецепт у нас, бачите, такий доступний. Хочу, щоб камера сюди трішки наблизилася, тому що за буквально менше ніж за хвилину, ви бачите, каша стала густою. І на даному етапі вона стає трішки небезпечною. Угу. Бо якщо ми не зменшимо вогонь, то вона буде плюватися своєю гарячою кашею. Це боляче. Це як на вулканах або на гейзерах, знаєте? Це правда. Ну, виростає, причому вона боль. Високо плюється. Високо, і тут дивіться, бачиш, вона ніби розмовляє. Якщо знову зазирнути сюди в кашу, то ви будете бачити, що вона відкриває такі свої ротики і розмовляє. Оп, а ну, о, дивіться. Ось, що відбувається. Оце реально круто, але менше... Отут вона от зараз Ну, вона починає булькати, і тут дуже обережно. Але на цьому етапі ви маєте розуміти, що вже треба... Треба вже, щоб сир натертий запірнув цю кашу. Я висипаю його і починаю знову ж таки активно мішати, щоб він почав тут плавитися, тягнутися. І що ви думаєте? Прийшло менше 2 хвилин, а наш банош, він вже готовий. Його можна відставити в сторону. І дуже швидко починати готувати, відповідно, спаржу разом з молодим горошком. Я взяв ініціативу в свої руки і вже почав нарізати навскіз трошечки. Правильно я зробив? Ти все зробив чудово. Можна брати або свіжий горох, можна брати або заморожений. Він теж буде гарно пасувати. Аспарагус. А я тим часом беру олію. Вау. Олію, яка обов'язково має бути без запаху. І на гарно розігріту пательню трішки наливаю олії. Рафінована вона без запаху, і відповідно її нейтральний смак дозволить розкрити усі нюанси смаку овочів і подарує приємні моменти від споживання самої спаржі. Ми додаємо невеличку кількість цибулі. Так, не цю лопатку, беру ось цю. Невеличку. Кажуть, що можна і чесничок, але так як ми ранкову страву готуємо, то я вирішила без чеснику. Але що, якщо ви в обід... пошкодувала, тільки цибулі не смажу. Ти знаєш, на сніданок можна її небагато. Понял. Так, абсолютно. Якщо ви любите її, можете більше. Угу. Якщо в обід, можна на ну якби нормально додати. Але на сніданок я не хочу, щоб були ці аромати, і ми себе комфортно почували. Не забуваємо знову ж таки додати солі. Перчику ми не будемо і всипаємо одразу наш горошок. Він у нас морожений, тому ми його першим додамо. До речі, мороженим прямо і можна на пательню. Так, да? Не чекаємо набуття кімнатної температури, ні. Зразу. Оп.
просто не потрібно, тому що він одразу тут починає танути і одразу готовий до споживання. І буквально за декілька секунд ми додаємо сюди спаржу. І тут, ви знаєте, є такий нюанс важливий. Її не можна перетримати. Тому що вона, як колись я прочитала в одній галицькій книжці, із хрумкою перетвориться на жаби. Вау! Вона розпадається, вона таке не смачне п'юре перетворюється. Ні, тут не можна так знущатися на спаржу, тому її треба злегко обсмажити, і її буде достатньо буквально хвилинку. Щоб залишилася хрумкість. Оце ознака того, що ви правильно термічно обробили спаржу. Знаєте, мене вразило в свій час, що в кінці 19 століття, 1880 рік, і на початку 20 століття, 1920 році, в кулінарних книгах згадувалося дуже багато рецептів саме зі спаржею. Потім, звичайно, радянська влада трішки споплюжила наші смаки, перевівши більшість людей на котлети і на пельмені, але ми, українські інтелігенції, вміли смакувати спаржу у різних її проявах. І супи, і ось такі овочеві заправки. І бачили, так, я додала невелику кількість лимону ось сюди в нашу страву. Це так працює, кілька просто тертунчиків цедри, і все, і вам таке розмаїть ароматів. Я такого ще не відчував. Наостанок невеличкий шматочок вершкового масла, який теж збалансує, об'єднає всі смаки і додасть вершкові нотки. Ну тепер ось це все можна прибрати. І будемо ми потрошки презентувати нашу... Так, іде наша тарілочка, ось. Обожнюю цей номер. Презентувати наш баниш. О, все таке український глечик з глини. Так, накладаємо. Обов'язково зробимо луночку таку всередині. Це я поклала велику спільну порцію. Можна робити її, звичайно, індивідуально. Обов'язково робимо луночку всередині, куди у нас зануриться наша спаржа. Це щось вау. Це щось вау. Так. І дуже приємно. І дивіться, так. Ось так ми сюди, в таку, знаєте, луночку, яка посередині, кудись одна спаржа втекла. Скажи, от ми подаємо сюди зелень. О, ось як так. Це мило на око. Дуже красиво. І якщо традиційний баниш, він іде у нас шкварочками, то цей у нас, дуже красивий, такий весняний, весь зелений. В принципі, хто любить, то може спочатку підсмажити шкварочки, якщо ще копчене сальце, а потім додати горошок і спараж. Дуже красиво. Я випробовувала це на своїх дітях і на чоловіку. Смачно. Їла вся родина. Від 5 років до 50 років смакувала усім. Смачного вам сніданку. Бестік. Просто бестік. Ось вам і Україна на смак. Що у тебе, Люда? Ой, ну а далі буде уже...